Сьогодні запоріжці протистоять не тільки коронавірусу і не тільки сьогодні. Цими вихідними вся Україна відзначатиме День добровольця і вшановуватиме тих, хто першими став на захист кордонів і цілісності нашої батьківщини. Про спогади воїнів, історії з передової – дивіться далі. Коли на сході України прогриміли перші ворожі постріли, Максиму Зайченко було лише 22 роки. Хлопець мав звичайне життя, навчався в університеті і будував плани на майбутнє. Але після того, як влітку 2014-го сотні українських захисників стали жертвами Іловайську, Максим не зміг залишитися осторонь і пішов добровольцем прямо на передову. Каже, в його серці назавжди лишилися спогади про Широківську операцію і про побратимів, які не повернулися з тієї битви. Я зрозумів, що я не можу знаходитись в мирному житті, вдома сидіти там, спостерігати, як такі ж самі хлопці, як я, гинуть. Точились одні з найбільш таких кровопролитних битв батальйон «Азов». Тоді вже полк «Азов» втратив за всю свою історію найбільшу кількість бійців, 14 моїх побратимів загинули. Максим каже, головне, що тоді вони відстояли територію України, бо заради їхнього захисту бійці були готові віддати життя. До Дня українського добровольця в облдержадміністрації відбувся урочистий захід. Розпочався він із гімну, який ці чоловіки слухали, прикладаючи руку до серця, за покликом якого вони без примусу і мобілізації пішли захищати батьківщину. Один з них – Антон Вторигін. Фельдшер за професією, він докладав всіх зусиль для того, щоб жертв війни було менше. У медиків є така особливість, вони ніколи не рахують людей, яких врятували, вони рахують тільки тих людей, яких не змогли врятувати. Тому кожний загиблий, він у пам'яті і поранений також. Та попри всі жахи кривавих боїв, Антон говорить, у пам'яті лишаються тільки світлі спогади про час, проведений разом з побратимами. Дії добровільців стали справжнім подвигом, бо воювати хлопцям доводилося тоді, коли українська армія не мала навіть достатньої кількості техніки, а військові отримували більше допомоги від волонтерів, ніж від держави. Добровільці віддали все, що у них є. Хтось залишив родини без впевненості, що повернеться, хтось пішов з роботи чи навчання, а дехто віддав найцінніше – власне життя. І тепер саме держава має повернути борг та гідно віддячити, а не призводити до того, що їм доводиться мітингувати і відстоювати свої права.